Відкидаючи будь-які закиди, ми просимо, вимагаємо і від Голови Верховної Ради, очевидно, не підтримувати ці постанови, сьогодні підписати цей законопроект, віддати його на підпис Президенту і ще раз довести, що ми живемо в сильній демократичній Україні, і жодні політичні зміни чи агресії не відхилять нас від курсу підтримки української мови, української культури і українського народу. Що від самого початку реєстрації цього законопроекту, здавалося, всі сили пекла зібралися для того, щоб не допустити його прийняття. Але вони зіткнулися з великою волею українського народу. І вони побачили професійну, злагоджену роботу усієї команди, яка працювала у Верховній Раді України. Тому я хочу подякувати зараз з цієї трибуни всім, хто був долучений до написання цього закону, всіх співавторів цього закону, всіх, хто піднімав це питання на погоджувальних радах. Обов'язково голова комітету і всі члени комітету, пане Микола, дякуємо вам за титанічно проведену роботу. Це була системна української команди робота, яка показала якісний і високий професійний результат. Я хочу сказати, колеги, і попередити всім тим, які сьогодні думають, що політична кон'юнктура змінилася, які вже сьогодні планують реванш, погрожують нам судами, погрожують відміною цього закону. Послухайте мене уважно, всі ті, які думають, що це буде можливо. Як тільки ви торкнетеся і спробуєте робити ревізію чи закону про мови, чи декомунізації, чи питання церкви, ви відчуєте весь гнів українського народу і могутню волю українського народу. І я це говорю вам не як голова Верховної Ради України, а як громадянин України Парубій Андрій. Ми не допустимо жодної ревізії всіх тих надбань, які зробив український парламент 8-го скликання. І сьогодні історичний день. Сьогодні і зараз я підпишу закон про функціонування української мови як державної. Найближчі години його підпише чи дні президент України. Він буде опублікований в «Голосі України» і стане законом. Отже, невідкладно підписую закон України про забезпечення функціонування української мови як державної.